Всім привіт! З 1 червня посилений епідеміологічний нагляд за холерою в Україні. Давайте наступні декілька хвилин пригадаємо, що це за захворювання, як воно протікає, як воно лікується і чому саме зараз актуальне. Поїхали! Починаємо, як завжди, з визначення. Холера – це гостре інфекційне захворювання, що супроводжується рясною діареєю, що в свою чергу призводить до зневоднення організму та летальних випадків. Збудником холери є бактерія – холерний вібріон. Джерелом бактерії є хвора людина або носій, що виділяють холерні вібріони в навколишнє середовище скаловими чи блювотними масами. Шлях передачі – фекально-оральний. Найчастіше на холерний вібріон можна заразитись через брудну воду. Саме тому ця інфекція поширена досі в країнах Африки та в країнах з тропічним кліматом. Рідше можна захворіти через забруднені продукти чи в побуті від хворого. Інкубаційний період триває від декількох годин до 5 діб. Сам по собі збудник достатньо нестійкий в зовнішньому середовищі. Так, у воді він живе всього до 2 тижнів. В забруднених продуктах всього 2-5 діб, і він дуже нестійкий до сонячного світла. Чутливий до різноманітних антисептиків і при кип'ятінні гине менше, ніж за хвилину. Якщо взяти дані за 2022 рік, то у світі було зафіксовано майже 473 тисячі випадків захворювання на холеру у 44 країнах світу. В основному це країни Африки. Із них 2349 випадків летальні. У Європі всього було зафіксовано 28 випадків, і всі вони привезені з той ж таки Африки. Друзі, важливе повідомлення. Ваша підтримка для нас надзвичайно важлива і дуже нас мотивує. А тому не забуваємо прямо зараз ліпити вподобайку і після перегляду відео написати якийсь коментар. Це допомагає цьому відео охоплювати більшу аудиторію. А ще в закріпленому коментарі під цим відео буде посилання, де ви зможете пригостити авторів даного відео кавою і тим самим підтримати україномовний YouTube. Як ми вже домовились, холерний вібріон достатньо нестійкий і, потрапляючи в наш організм, в шлунок гине від кислоти, що в ньому знаходиться. Однак, частина вібріонів все ж таки минає цей бар'єр, потрапляє в кишечник у сприятливе середовище і починає виділяти токсин. Саме він викликає оцю профузну діарею. Класичних симптомів холери три. Перший – це біль у животі. Друге – це нудота та блювання. І третє – профузна діарея більше 10 разів на добу. Організм при цьому може втрачати близько 10 літрів рідини. При тому всьому кишечник очищується настільки, що сама по собі діарея нагадує рисовий відвар. Звісно, з такою втратою рідини починає наростати зневоднення. Можуть з'являтися судоми, електролітні порушення, болі в литкових м'язах. Шкіра втрачає еластичність. Риси обличчя загострюються. Руки нагадують руки пралі. Температура зазвичай в нормі, але частіше знижена. Якщо не починати лікування, людина впадає в кому, яка завершується, на жаль, летальним наслідком. Діагноз ставиться по типовій клінічній картині та виявленні холерного вібріону у випорожненні. Холера відноситься до особливо небезпечних інфекцій, адже здатна викликати за короткий проміжок часу величезні спалахи в певних регіонах. Так як холерний вібріон – це бактерія, то і лікується вона антибактеріальними препаратами. Однак останні дослідження показують, що легкі та середньої важкості випадки холери не потрібно лікувати антибіотиком. Достатньо патогенетичного лікування, тобто відновлення рідини. Адже рутинне призначення всім підряд антибактеріальних препаратів призводить до резистентності, і тоді тяжкі випадки холери, по суті, нема чим лікувати. Тому, знову ж таки, антибіотикотерапія показана у тяжких випадках, у всіх інших – патогенетична терапія, тобто відновлення рідини та електролітів. Це основа лікування холери сьогодні. Вона, як завжди буває, специфічна та неспецифічна. Проти холери є оральна вакцина.
Однак вона використовується виключно в ендемічних районах, в тій же такій Африці. До інших профілактичних заходів, системних, наприклад, на рівні держави, можна віднести забезпечення населення водопровідною чистою водою або забезпечення бутильованою чистою питною водою. Неспецифічна профілактика. Так як холерний вібріон достатньо нестійкий в зовнішньому середовищі, щоб вберегтись від нього, є досить прості правила. Перше – не купатись у водоймах, які потенційно можуть бути ним заражені, і не вживати рибу з цих водойм. Ретельно мити продукти перед вживанням їх у їжу, водою, в якості якої ви впевнені. Обробляти руки антисептиком перед вживанням їжі. Пийте якісну, очищену воду. Гарно просмажуйте та кип'ятіть продукти під час готування їжі. Зазвичай всього вище перерахованого достатньо, щоб вберегти вас від цієї інфекції. От дивіться, в Україні за роки незалежності, якщо і фіксувались випадки холери, то поодинокі. Основний ендемічний район – то Африка. І лікування ніби є. І сам по собі вібріон достатньо чутливий до різноманітних антисептиків. То звідки взявся оцей посилений епідеміологічний нагляд і що він означає? Тому, що саме зараз ми приділяємо стільки уваги холері, є декілька причин. Перше – це аномально спекотне літо, яке по клімату прирівнює нас з Африкою, а ще тягне всіх покупатися в найближчих водоймах. По-друге, кожна війна – це, по суті, гуманітарна криза. А отже, вона несе за собою проблеми з доступом до чистої питної води, доступом до медикаментів, доступом до якісних продуктів харчування і так далі. А також не забуваємо, які проблеми за собою несло підтоплення Каховської ГЕС. Ну і третє, ніхто зараз не може дати гарантії, що ту ж таки холеру не буде використано як біологічну зброю. Сукупність цих факторів і стало причиною того, що з 1 червня в Україні посилений нагляд за холерою. Що це означає? Перше, кожен тяжкий випадок діареї має бути досліджений на наявність холерного вібріону. Друге, лікувально-профілактичні заклади мають мати сформований запас дезінфікуючих засобів та засобів для регідратації. По-третє, має бути проведене додаткове навчання медичних працівників щодо дій у випадку спалаху холери. Що ми зараз і робимо. В Україні є діючий наказ номер 167 від 30 травня 1997 року про удосконалення протихолерних заходів в Україні. Та по ньому є питання. Він був виданий в 97-му році. Як мінімум за 27 років в нашій країні і медицині, в частності, дещо змінилось. А ще в ньому прослідковується тяжка рука Совєтського Союзу. От, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує легкі випадки холери лікувати антибактеріальними препаратами. У той час, як цей наказ не просто рекомендує лікувати, а навіть проводити антибіотико-профілактику. Чим іде врозріз зі світовим баченням. А ще там є якісь древні препарати, дільничі терапевти. І в цілому абсолютно незрозумілі деякі дії медичного персоналу з точки зору сучасних підходів до інфекційного контролю. Цей наказ чинний, діючий, а отже обов'язковий до виконання. Однак дуже б хотілося, щоб в країні, в якій посилений нагляд за холерою, все ж таки цей нормативний документ за 27 років та був переглянутий. Як бачимо, вберегтись від даного захворювання нескладно. Варто лише дотримуватись простих усім нам відомих правил гігієни. І слідкувати за якістю продуктів та води, яку ми п'ємо. І купаємось. Сподіваємось, це відео освіжило ваші знання про дане захворювання. Якщо це так і ви все ще не поставили вподобайку, просимо вас це зробити. Пишемо коментарі в підтримку цього відео. Всім більше доказової медицини. Па-па!